я Поліщук Ольга Анатоліївна, і сьогодні ми з вами будемо займатися підготовкою для аплікації з соломки. Тема нашого заняття – ми будемо виготовляти ось таку глажену соломку. Це заготовки для аплікації з соломки. Беремо соломинку. Пам'ятаєте, в неї ось тут вузлики. Ось один, другий, третій. Нам потрібна серединка. Ось ми один вузлик зрізаємо, другий зрізаємо і витягаємо нашу соломку. Бачите, вона дуже світлого кольору соломка. Для того, щоб нам зробити ось таку розгладжену її потрібно залити кипяченою водою, і щоб вона постояла. Якщо ви залили і хвилини 2-3 витягнули соломку, вона буде ось такого світлого кольору. Для аплікації потрібні різні кольори, тому довше постоїть соломка, буде ось така сірувата. А якщо залишите на ніч, вона буде аж темного кольору. Ось, подивіться, я залила десь хвилин 20 ось такого кольору у нас соломка. І зараз ми її будемо розгладжувати. Беремо одну соломинку і гострі ножнички. Пам'ятаємо, що з ножницями дуже обережно поводитися, це гострий предмет. І ми отак як розрізаємо. Тільки потрібно уважно дивитися, щоб ви не проткнули повністю соломину, бо вона тоді надвоє роз'їдеться. Так, ось так ми розкриваємо її. Ось, подивіться. Таким виглядом вона має бути. Тепер у нас вже готовий утюг розігрітий. Ми ставимо на утюг. Воно тут, чуєте, водичка шипить. Коли повністю соломина висохне, тоді вона буде вже рівною. Так, все. Дивіться, ось у нас має вийти така заготовочка. Для того, щоб нам зробити з неї аплікацію, на наступний урок вам потрібно з неї буде вирізати. Ось я зараз покажу. Тридцять отаких кружочків. Якщо вони будуть більші, нічого страшного. І 21 такий листочок. І ще хочу вам показати, що коли ось маленькі в нас аплікації, коли маленькі потрібно робити деталі, нам достатньо того, що ми цю соломку розгладили. Якщо це має бути велика якась деталь, тоді ці соломки наклеюються на папір. І коли ви приклеїли, тоді вже можете вирізати, як наче з цілої бумажки. Все, дякую за увагу. До наступних зустрічей.